26 січня о 13 годині 5 хвилин до оперативно-диспетчерської служби Володарського району звернулася сільський голова села Логвин з проханням допомогти врятувати лебедя, який перебуває на вкритій кригою річці Рось. Прибувши до водойми, рятувальники за допомогою спеціального інструмента звільнили примерзлого до криги птаха та доставили його на берег на човні. Після цього лебедя передали представникам місцевої ветеринарної служби.